Вітаю вас, глядачі, на каналі «Завжди смачно». Сьогодні ділюся дуже смачним та соковитим рецептом реберець у медово-соєвому соусі. Вони будуть всередині дуже соковиті, а зверху будуть покриті золотистою кіркою. В першу чергу знімаю плівку з ребер. Це потрібно для того, щоб ребра краще промаринувалися. Після чого я ребра засолюю. Добавляю сухий чесник та перчу. В даному випадку я використовував суміш перців. Вони мені більше до вподоби. Виставляю це все в сторону та готую маринад для ребер. Добавте кетчупу. Всі пропорції ви знайдете або в кінці відео, або в описі до відео. Добавте олії, соєвий соус, чайну ложку меду, декілька зубчиків чеснику, чайну ложку гірчиці. Тепер це все перемішую. І дивіться, ви можете цей соус як і приготувати на плиті, або так і в готовому вигляді маринувати ним ребра. Кожне реберце гарно змащую соусом та залишаю маринуватися на декілька годин. Частину соусу залишаю, він мені буде потрібен в кінці. Ребра замаринувалися, виставляю їх в деко та ставлю пектися в духовку при температурі 180 градусів на 60 хвилин. Так, тепер, коли час минув, ребра покриваю залишками соусу і, не накриваючи фольгою, ставлю випікатися на хвилин 20 при температурі 220 градусів. Ви повинні відчути цей аромат. Аромат на всю кухню. Я не чекатиму, поки вони охолонуть. Бігом з'їм один шматочок. Гляньте, яка красота, а смак який. Що ж, будемо прощатися до нових зустрічей. Дякую вам за перегляд відео. На все добре та всіх благ.